Ми не складаємо зброї. До українців звернулися бійці Збройних сил України. Військові запевнили, що оборонять наші кордони, що є сил і не здаються доти, доки не здолають ворога. Усіх закликали не панікувати та вірити у міць українських захисників. Я не знаю, був я хорошою людиною чи поганою, це скаже лише Бог. Але я знаю, я хороший громадянин і я хороший солдат. Я захист своєї країни, її запорука в мирі. І щит, і меч під час війни. Хто б ви не були, скільки б вас не було, ідіть сюди, і ви пізнаєте наш гнів і нашу лють. Забирайтеся з нашої землі, ми будемо битися до останнього набою. А коли вони скінчаться, ми будемо битися голіруч. Ми будемо битися на землі і на воді, і під землею, і в небі. Ніхто із вас не вернеться звідси живим. Ви всі здохнете, а наша країна буде квітуча і вільна. Слава Україні! Героям слава!